Міккі та Міні Маус із квітів. Такий лабіринт створили у Німеччині до сторіччя Діснея. Як вдалося поєднати понад 300 тисяч рослин воєдино та чим запало у душу місце відвідувачам, розповість Мирослава Танська-Вікулова. Гігантський лабіринт Міккі і Міні Маусів захоплює дітей і дорослих на півдні Німеччини, де місцева ферма створила трохи магії на своїх соняшникових полях. Цього року виповнюється 100 років Волту Діснею. І ми вирішили, що це супер-ювілей. Зараз усе обертається навколо Міккі Мауса та інших, включаючи русалоньку Аріель. Лабіринт простягається на 4 футбольні поля. І це данина поваги до всього, що пов'язано з Діснеєм, який цього року святкує своє 100-річчя. Творець лабіринту Улі Ернст. Він не новачок, це його 25-та робота. Він разом з командою створюють твори польового мистецтва з 1999 року. Від Леонардо да Вінчі до мапи Європи. Ми любимо робити мапи, адже пізнавати світ на 4 футбольних полях – це щось особливе. Звичайно, це також працює з Європою, з Африкою, Баварією, Німеччиною. Там ми відсвяткували 25 років об'єднання Німеччини та 100 років Баварії. Обличчя та портрети також завжди є особливим елементом. Ми робили лабіринт у вигляді Альберта Ейнштейна, короля Людвіга, Бетховена, Мартіна Лютера, звичайно, щоразу, коли випадають великі ювілеї. Цьогорічна феєрія у формі діснеївських Міккі та Міні Маусів створена з 360 тисяч рослин. Вони простягаються на понад 3 кілометри. Дуже специфічний рослинний мікс створює цей лабіринт. Він складається з соняшника, конопель, а також мальви, кукурудзи і інколи видких рослин. Висаджувати рослини для лабіринту у формі Міккі і Міні Маусів розпочали у травні. Над цим працювала команда з 22 людей, зокрема мюнхенські студенти, які допомагали з вимірюваннями. Нині красою насолоджуються відвідувачі. Ми приїжджаємо сюди щороку. Нам подобається, що завжди є різні теми. Завжди є щось нове, що можна дослідити. Це дуже легко. Діти люблять бігати, гратися і завжди щось знаходити. Це, звичайно, найкраще. Це як великий пошук скарбів. Діти особливо в захваті від майданчика для марок, де вони можуть бігати по бантику Міні та по вухах Міккі. А ще на ходу збирати марки. Також є ігри та вікторини, які супроводжують їх весь шлях. Мені подобається, що ми повинні знайти багато марок, а потім можемо наклеїти їх будь-де. Я бував тут і раніше, і мені подобається, що тут можна знайти марки, можна просто побігати всюди і розважитись. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал. Друзі, ми завершуємо великий випуск новин. Я, як завжди, під кінець бажаю вам тихої, спокійної ночі. Ну і, звісно, переможемо. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами? Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист. От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбі-спазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбі-спазм. Вмикай добре. Це коли все, як ти хочеш. Клац, і ти у світі мультів. Клік, і навколо все світ кіно. А далі... Switch on the good. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Спеку завжди легше отруїтись. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео. Будемо рятуватись водою Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. З Вашингтона програма Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Марія Прус. Вітаю. Україна та американські представники відкриті до діалогу з Росією, однак саме Кремль не готовий до справжньої дипломатії. Про це заявив речник Держдепу Меті Міллер. Він також підкреслив, що під час зустрічі у Саудівській Аравії країнам Африки, Азії та Південної Америки важливо почути українську сторону напряму. The talks that will be held in Saudi Arabia. Що стосується переговорів, які будуть проходити в Саудівській Аравії, ми вважаємо, що важливо, щоб країни в усьому світі почули безпосередньо від України про жахи, які стали з їхньою країною, про напади на мирних жителів, про напади на школи, лікарні, багатоквартирні будинки та цивільну інфраструктуру, про те, як Росія порушила їх територіальну цілісність, порушила їхній суверенітет. Отже, якщо в якийсь момент Росія захоче брати участь у справжній дипломатії, я не буду говорити від імені президента України, але він чітко дав зрозуміти в минулому, що буде готовий співпрацювати з ними в таких питаннях. Безпосередньої загрози для країн НАТО з боку групи Вагнера немає. А ті вагнерівці, які залишились в Україні, ймовірно, не матимуть значного впливу на бойові дії. Про це нині розповів представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. До нашого ефіру приєднується мій колега Остап Яриш, який стежить за заявами у Вашингтоні щодо безпекової ситуації. Остапе, поділись оцінками загрози вагнерівців для Європи зараз. Марія, вітаю. Так, дійсно, ми напередодні чули заяви від Польщі. Там вважають, що, зокрема, група Вагнера може готувати якісь провокації на кордоні з Європейським Союзом, чи то перевдягатися у форму білоруських прикордонників, чи то сприяти потенційному переправленню мігрантів до Польщі. Такі заяви лунають від польських представників. Втім, у Сполучених Штатах наразі кажуть, що якоїсь прямої загрози безпеці Польщі від групи Вагнера не бачать. Про це сьогодні заявив представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Втім, додав, що Сполучені Штати, звісно, уважно стежать за цією ситуацією.